Комунальні служби розчищають подвір'я. Вибиті шибки у вцілілих під'їздах затягнуті плівкою. Тут на четвертому поверсі загинула сестра Ольги Мовчан. Сама Ольга живе в сусідньому під'їзді, який має перевірити комісія та зробити висновок, чи придатні квартири там, яких по дві на кожному поверсі, для життя. Ми зараз живемо в сестри в Гурівці. В Новодесу не наїздюся я. Мені рішать вопроси треба, мені рішать вопроси з сестрою, я рішаю зараз вопроси похорон її організовувати. І стою тут, бо мені треба взяти віщей, бо ми взяли, нам сказали, на 3 дні. Ми взяли з сином віщі на 2-3 дня, все. На тому все кончилось. Що далі буде, не знаю. Перший під'їзд, де на 5-му поверсі стався вибух, для подальшого проживання непридатний. Проводиться обстеження демовентиляційних каналів 2-го та 3-го під'їзду. Вчора проведено візуальне обстеження 2-го та 3-го під'їзду. Є можливість заселення людей лише до 3-го під'їзду. До 2-го під'їзду можливе заселення або не заселення після проведення повної експертизи житлової будинку. На даний час роботи ці проводимо. Після вибуху евакуювали понад 50 людей. Їм запропонували тимчасово оселитися в гуртожитку аграрного ліцею. Але охочих не виявилось. Люди роз'їхались по рідним. Зараз в 3-му під'їзді є світло та водопостачання. Воно тут в кожного своє. Насосами подають воду з колодязів до квартир. Опалення індивідуальне. Опалюють люди або газовими конвекторами, або котлами. Коли у нас буде вже результат і вони підтвердять своїм рішенням можливість введення в експлуатацію вцілілої частини будинку, то «Миколаївгаз» буде розглядати вже технічну можливість відновлення газопостачання саме на цю частину. Третю добу сюди, в міську раду, люди приносять їжу та одяг. На столах списки людей з тимчасовими адресами, яким телефонують та пропонують ту чи іншу допомогу. Взагалі нам предлагали жилье, предлагали одежу якусь там, може, і питання. Ми согласились на питання, бо у нас одежа уціліла вся, у нас одежа є, ми позабирали, а питання ми согласились. Розмір компенсації людям, чиє житло зазнало руйнувань, поки визначають, розповів міський голова Олександр Поляков. Ми поки займаємося підрахунками до цього всього діла, тому що це дуже треба швидко, вже просять всі інформацію, а це дуже складна робота і дуже відповідальна. Тому тут поки на місці організовуємося, все рахуємо зараз. Нагадаємо, 27 листопада о 9:20 у місті Нова Одеса в 5-поверховому житловому будинку стався вибух попередньо побутового газу. Внаслідок зруйновані 2 квартири на 4-му та 2 квартири на 5-му поверсі. Рятувальники виявили тіла 2 жінок 1937 та 1964 років народження. Один чоловік, який проживав у сусідньому будинку, помер від серцевого нападу. О 16:10 28 листопада рятувальники відшукали ще одного загиблого. Рятувальна операція тривала 2 доби. Тепер триває усунення наслідків вибуху. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.